Після карантинні наслідки пожинає не тільки банківська система. Коронакриза позначилася на різних галузях. Як збираються долати економічний спад у Дніпрі та наскільки просіла місцева казна за період двомісячної ізоляції? У студії відкритого розкаже директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міськради Володимир Міллер. Доброго дня. Вітаємо вас, Володимир. Розкажіть нам, будь ласка, які сфери постраждали від карантину найбільше і які втрати бюджету міста? Втрати бюджету міста за квітень-травень – 350 мільйонів гривень. Це наші прямі втрати прямим рахунком. Тобто ми отримали менше коштів, ніж ми планували, на 350 мільйонів за ці два місяці. 226 – це попередній місяць, квітень, і десь там 120 – це вже травень. І ми навіть очікуємо, що в червні також може бути трошки, десь ми ще якісь мінуса отримаємо. А якщо казати про які втрати отримав бізнес, то, звичайно, більш всього постраждали ті, хто на період карантину вимушений був не працювати. Це маленькі кафе, ресторани, дрібні торговці, які торгують там не першої необхідності предметами, це якісь там кінотеатри. Ну, тобто ці масові галузі бізнесу постраждали. А який рівень безробіття спостерігався за ці два місяці карантину? Дивіться, цю статистику місто не веде в оперативному режимі, але я десь очікую десь 12-15%. Скажу, через що я так рахую. Тому що ми десь на 12%, на 15% отримали менше ПДФО, це податок з доходів фізичних осіб. Тобто, якщо роботодавець не нараховує заробітну платню, тобто не нараховує податки. Ну, десь це 12-15%, це 12% ми недоотримали в квітні і 15% в травні. І я десь аналітику бачив банківську. Вони теж писали про 12-15%, тому якщо ці дані співпали, тому я вважаю ці дані коректними. Чи планують урізати витрати місцевої скарбниці на прикладі держбюджету? Наразі ні, тому що в нас десь з 2016 року спостерігається 500-700 мільйонів на рік зверхдоходів. Тобто понад план, ми дуже плануємо обережно, песимістично плануємо, тому ми звикли, що ми краще заплануємо трошки менше, але отримуємо більше і потім розподілимо ці додаткові доходи на ці важливі там сфери, які недофінансовані. І якщо ми отримували кожен рік 500-700 мільйонів плюс, то я рахую, що цього року, я сподіваюся на це, що ці мінуси, які є там травень, квітень і буде червень, і може ще і липень, то ми перекриємо мінуса плюсами. Але ми зараз плануємо варіант Б, як кажуть, ми намагаємось отримати додатковий фінансовий ресурс банківський на суму там 475-480 мільйонів гривень, щоб перекрити можливі втрати від цього карантину, коронавірусу. Скажіть, а наскільки були дієвими заходи підтримки підприємців? Скасування ЄСВ, мораторій на перевірки, податкові канікули. На вашу думку, чи варто подовжувати ці пільги для малого та середнього бізнесу ще на якийсь час? Ці заходи були дієвими, тому що я знов покажу через гроші, так? Бо гроші – це моя галузь, я покажу через гроші. Ми у минулому місяці, у травні, по єдиному податку, це те, що нам сплачують у бюджет міста дрібні і середні підприємці, ми по цьому податку виконали планові показники. Навіть не дивлячись на те, що ми льготували певні категорії, там самі незахищені, першу-другу групу ми льготували на квітень, на травень і червень ми льготували, тобто наші пільги ще червень будуть дієвими. Це поточний місяць, хоча карантин вже майже, ну, в багатьох галузях майже закінчився, тобто є послаблення і бізнес працює. Але в нас цей місяць ще діють пільги. Але не дивлячись на ці пільги, і ми розрахунково за пільги втрачаємо десь 10 мільйонів на місяць. За ці пільги, за травень-червень ми по 10 мільйонів в місяць втратили, але при цьому виконали план. Уряд оприлюднив стратегію стимулювання економіки для подолання наслідків коронакризи. Її пріоритети – це підтримка виробників, створення робочих місць та сплати податків. Як цю програму будуть втілювати у Дніпрі?
Дивіться, ця програма є як би суто декларативною, і я би спочатку хотів зрозуміти, як її планує втілювати уряд. Нас дуже критикують за те, що ми там залучили досить великий кредитний ресурс. Ми вже з 2-3 роки ми переводимо всі наші капітальні витрати на кредитний ресурс. Це всі наші будівництва, реконструкції, капітальні ремонти ми плануємо і робимо кредитним коштом. І це дає такий великий поштовх на економіці міста. Це велика кількість робіт, які виконують велика кількість людей, які отримують зарплату, які сплачують податки в бюджет міста, в бюджет країни. Тобто ми намагаємося залученням ресурсу трошки оживляти економіку. Тому що якщо б ми цього всього не робили, то цього б не було просто взагалі. Тобто нічого б не робилося. Тобто ці там тисячі людей, які працюють, вони б не працювали. Сотні підрядників, які працюють, вони б не працювали. Тобто вони б не отримували заробітну платню, вони б не отримували якісь кошти, не сплачували б там ЄСВ, НДФЛ, податки там інші. І ну, трошки ми гроші – це кров економіки. Ми трошки цієї крові впускаємо в нашу економіку. Це те, що ми можемо зробити і робимо. Добре, дякую вам, що завітали на відкритий. Дякую. Сьогодні у нас у студії був директор департаменту економіки, фінансів та міського бюджету Дніпровської міськради Володимир Міллер. Говорили про економічні наслідки коронакризи.